Шановні телеглядачі, телеглядачки, телеглядята природня, господарі та гості нашого міста та області, вас вітає творча редакція «Публіцист» Національного телебачення України, яке вам відомо по інерції як «ДержТБ». Тепер ми так звемося. Ми запрошуємо вас у затишну літальню нашого клубу, код клубу одеських телеглядачів. Повторюю те, що мені сказав сам Олег Філімонов, він об'їхав увесь світ, каже, такого клубу майже не в Європі, мабуть, не у світі не було, щоб об'єднав телеглядачів. Ну, хай Одеса і тут буде перша. Хто вперше бачить, чує це, не знає, що це таке, воно є. Код ТВ, увага на екран. Ми кожному, хто є справжнім телеглядачем. На честь 60-річчя одеського телебачення. Наша філія НТКУ засновує КОД – Клуб одеських телеглядачів. Хто може бути членом і членом-кореспондентом цього незвичайного клубу? Хто буде його президентом? Які в них права та обов'язки? Як і про що розповідало одеське телебачення за ці 60 років? На ці та інші телепитання відповіді щосуботи о 13:00 в Клубі одеських телеглядачів. Вже зовсім поруч з нами 1 жовтня, коли ми, власне кажучи, відзначимо юбілей 60-річчя першого виходу в ефір телебачення Одеси. Тоді ж буде оголошено, хто ж став, обняв вищу посаду президента клубу одеських телеглядачів. У вас ще є певний термін для того, щоб надати нам свої кандидатури. Їх в нас вже певна колекція мається. Це все за рекомендаціями глядачів. Нагадаю, що це має бути людина симпатична глядачам, впливова, бажано, освічена, культурна і не професійний працівник телебачення, повноважний представник того, що ми звикли звати глядацькою масою. Що стосується того, про що ми 60 років вам розповідали і показували, то я думаю, що дуже важливою темою і ідеєю в ці роки був наш рідний одеський український театр. Він носив різні імена, він по-різному звався. Тепер він, не шуткуйте, панове, академічний. Це теж велике досягнення Одеси, самого театру. І нам сьогодні зробила честь делегація оцього храму мистецтв. Слово людині, яка очолила цю делегацію. Кілька слів про те, що сьогодні, в цей рік нашого 60-річчя, відсвятковує сам театр? На початку вересня ми зустрілися після відпустки, був традиційний збір колективу. Нам розповіли керівництво театру про плани, які у нас плани на найближчий час. І 25 вересня ми розпочинаємо 92-й театральний сезон. Ну, ось готуємось до відкриття. Тобто це наш, можна сказати, старший брат, бо телебачення молодше, да? Так, нам 91 рік і вже йде. Я нічого не перебільшую, якщо скажу, що український театр, його працівники творчі мають під цим дахом постійну прописку. Адже всі ці роки. Бо він, театрів в Одесі багато, Одеса сама по собі місто театр, хоча останнім часом більше мені нагадує місто цирк. Але про це треба робити окрему передачу. От патріарх посміхається, бо згодний, мабуть, з цією думкою. Ну, цирк теж певною мірою театр. Ще й безкоштовний в цьому розумінні. Але що стосується саме українського театру, то він ближче до нас, бо ми українське державне телебачення. І докорінна мова наших творів, вона українська. Теж стосується і українського театру, хоча там є спектаклі російською мовою, так? Що чекає, давайте скористуємося нагодою нашої зустрічі, що чекає глядачів з початку сезону? З початку сезону в нас вже складено афішу на вересень і на жовтень. Розпочинаємо ми виставою «Шинкарка». Це п'єса, вистава створена за п'єсою відомого польського драматурга Стефана Кшивошевського в перекладі Спиридона Черкасенка. Її поставив народний артист України Ігор Равицький, художній керівник нашого театру. Вистава така святкова, яскрава.
І ось ми розпочинаємо сезон. Ну, це не прем'єра, вона вже була, так? Вона вже була 2 роки тому. Ну, і ми її показуємо зараз. Крім того, в репертуарі, ну, у нас в репертуарі 31 вистава. І, звісно, ми поступово-поступово показуємо всі ці вистави на нашій сцені. Є вистави, які улюблені глядачами і нами також. Приміром, 27 вересня йтиме вистава «Тіні забутих предків». Для нас дуже важлива ця, принципова ця вистава, тому що цю виставу, приміром, у серпні, ми показували 3 серпня, в рамках фестивалю, який проходив в Одесі, називався фестиваль «Молоко. Тіні забутих предків». Ми показували? Ми показували «Тіні забутих предків» 24 серпня. Правильно. Ми показували останній день літа за п'єсою Вампілова. Ну, тут режисер-постановник цього твору, він має вносити точність якусь. Так, правильно. А на День незалежності України 24 серпня ми зіграли виставу «Тіні забутих предків» в унікальних умовах, але про це Іван краще розповість. В свій час, трохи пізніше. Далі показуємо і Сорочинський ярмарок, і Місто мого дитинства, і наш дамський майстер, і наші останні прем'єри в минулому сезоні на сцені 38. «Кого люблю» за п'єсою Миколи Куляди «Клін обоз». Дуже цікаво. Давайте нагадаємо про це 38. Сцена 38. Вона створена в нашому театрі, вже існує від 2009 року і має свій репертуар. На цій сцені йдуть вистави, ну, дуже маленькі комедії за театральними новелами Віктора Ляпіна, «Два ангели» за п'єсою Віктора Шендеровича, далі ось вистава Івана «Останній день літа» за п'єсою Вампілова «Полювання на качок» і ось ця наша прем'єра минулого сезону, у травні ми її зіграли, це «Кого люблю». Тобто в одного театру 2 сцени, так? У нас працює 3 сцени. Основна сцена, потім експериментальна творча майстерня «Глядач на сцені», яка має також свій репертуар, вже кілька вистав, ми продовжуємо поповнювати репертуар цих сцен, і сцена 38. Оскільки ми все ж таки зібралися тут з приводу такого, з 2 приводів. Це ми напередодні відкриття вашого сезону, а це для нас дуже важливо. І відкриття тих урочистостей, які, власне кажучи, пов'язані з 60-річчям нашого телебачення. Давайте зараз за допомогою пам'яті відеомагнітофону і наших істориків на хвилину, буквально на 2, повернемося до джерел нашого телебачення, коли всі вже знали, що таке Одеський український театр, але додали певне розуміння в тому, що таке телебачення взагалі. Не дайте нам історію. Історія Одеської державної телерадіокомпанії розпочалася ще 1908 року, коли був закладений фундамент військової радіостанції в районі 3-ї станції Люздорфської дороги. На її базі в 1925 році акціонерне товариство «Радіопередача» розпочало будівництво радіомовної станції РВ-12. Після періоду експериментального та технічно недосконалого радіомовлення у січні 1928 року було відкрито першу професійну радіостудію, а в 1932 році засновано Одеський обласний комітет з радіофікації та радіомовлення. Того ж року одночасно з Москвою та Ленінградом в Одесі розпочалися експериментальні трансляції перших телевізійних програм малорядкового телебачення з використанням механічного диску Ніпкова, які передавалися в ефір засобами радіомовної станції РВ-12 Одеського радіоцентру. Багато радіоаматорів України, СРСР та країн Європи мали змогу отримати цей телевізійний сигнал. Але механічне телебачення виявилося технічно недосконалим і невдовзі трансляції припинилися. Тим часом в країнах Заходу та в СРСР проводилися масштабні експерименти з впровадження в життя електронного телебачення.
Ще в червні 1928 року український винахідник, студент Середньоазіатського університету у Ташкенті, син відомого революціонера Павла Грабовського Борис, запатентував створену ним систему електронного телебачення. Але рівень розвитку радіотехніки того часу не дозволив впровадити винахід в масове виробництво. От давайте тепер розпочнемо, як ми традиційно це робимо. Це все був вступ, нульовий цикл. Наша анкета. Коли вперше, давайте розпочнемо з представника прийдешнього покоління. Бо для нього, для наших молодих гостей таке питання буде дивовижне. Спочатку телевізор з'явився на світ Божий, а потім вже вони. Так? А тут було навпаки. А тут було навпаки. Коли ви, ще не будучи народним і заслуженим, мабуть, взагалі артистом, ще не будучи, почули вперше слово телевізор, як ви собі уявляли це, коли вперше побачили його десь і де, і коли вперше сиділи перед ним і щось дивилися? Що можна сказати? Ну, по-перше, я хочу клуб одеських телеглядачів поздоровити з наступаючим славним ювілеєм одеського телебачення. Тому що, бачите, ви мені питання задали, ми без телебачення зараз ми ніхто. Ми, в нас, в наше життя воно так війшло, що ми без його не можемо жити. Ми і телебачення. Не, театр... Молодь, вибачайте, може, вона без комп'ютера тепер не може. А телебачення, воно щось таке вже вчорашній день. Щось близько. Тому що я важко згадати, коли я про його почув, ну, це телебачення. Я із села, то я ще тільки, як 10 класів закінчив, то ще тільки радіо включили. А в селі мало хто закінчив 10 класів, так? Ні, 10 класів я закінчив в селі, то ще тільки радіо включили. Так що за телебачення і розмови не можна було. Це вже, ну будемо так, як я вже приїхав в Одесу, приїхав в 65-му році, то в сусідів я дивився телевізор. А сам звідки? А сам я з Черкаської області. Mm. Ось. Ну, такий маленький КВН, там якісь передачі. Пам'ятаєте КВН, там щось, да? Таке шуміло, щось. Це, до речі, щоб були знали, немає відношення до клубу не КВН. Розумався. Це просто збіг обставин. Потім КВН. Появились. А дійсно, ти говорили, а на розшифровується, купив, включив, не работает. Да, так воно і було. Потім появились лінзи такі великі, що наче трошки краще було видно. А що давали там, які програми, що ви бачили? Концерти якісь були, от. Були новості. Ну, коли вже з'явилося в нас в одеське телебачення, одеське, то Неля Харченко, ведуча, це зірка. Такої зірки не було в Одесі. Неля Харченко, це кланялися всі. От. І потім що, я застав це телебачення тут, і просто пару слів я хочу сказати за те, що оце воно, оце зал, оце це приміщення, оце були всі тут редакції. Тут працювало, я не знаю, тут багато режисерів працювали, ставили вистави. Вистава за виставою. Перший режисер був Тількер, я не пам'ятаю, Тількер. Ну, перша була Люція Олександрівна Глібко-Долинська, але Тількер був Тількер працював, поруч. Я в його працював. Поруч, і цілий ряд акторів переходили з вистави в виставу, і ми тут і гроші отримували за те, гонорари, що ми гонорари, да, це нам допомагало. А не пам'ятаєте, скільки це був гонорар за вас? Я вам скажу, десь, якщо вистава, я граю там центральну роль, то десь карбованців 100. І при моїй ставці 75 місяців, театрі, та ще 100 карбованців. От, а це була ще репетиція, мабуть? Три репетиції повністю, це місяць, півтора репетірували. Ну, вистави ставились. Вистави бралися із українського нашого театру. Тут ставились. А потім знімати почали там в театрі. А тут ставились вистави, ті, що йдуть у нас в репертуарі. Тут ставили. Також нам платили за це гроші. Щоб сучасний глядач по тобі екрану зрозумів, що це таке воно є на той час 100,
пляшка горілки варта була 2 карбованці 87 копійок. Отже, це солідна була. Солідна була, так, солідна поміч. Я хочу згадати, це Глібко-Долинська, Маріса Інокам'янецька, режисер прекрасний, Володимир Васильович Голота, головним режисером. От, Захарова Галя, слава Богу, жива вона зараз. От, і Глібко-Долинська жива. От, і цілий ряд, навіть отак сільськогосподарська передача, приїхала з села, тут люди, голова колгоспу щось розказує про їх, тут хор якийсь стоїть, дзвонять мені, Анатолій Миколаївич, ну приїдь, проведіть там, я як ведучий розказую, значить. Чи така передача, як у нас було пароходство велике. Так. Велике пароходство. Кают-компанія «Глобус» була передача, кают-компанія «Глобус», потім була «Морзянка». Так, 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 так. От мене в морську форму одягали, я по кораблі, Аджарія, там розказую, як я там живу, як живуть матроси. Ну, цікаво було. От бачите, як телебачення пов'язане з театром і перш за все з українським. До речі, режисери здебільшого з театру приходили, тоді ще не було факультетів телережисури. З театру, так, з театру. Ну, частково з кіно, з кіно вони не хочуть йшли, бо там гонорари більше. Да. А в театрі маленькі. І ще при мені була перша відеозапись, появилась. То все йшло в прямий ефір. Все чорно-біле, мабуть. Да. От читаєш вірші, вже не дай Бог. Ти вже чи збився, чи вже все, заново. Прямий ефір. І це дуже хвилювало, це страшне. І тут у нас іде перша запись, якась вистава. Ми сидимо, і я пам'ятаю, з народним артистом Сльозкою, Миколою Йосиповичем, ми починаємо. І от увага, і починають рахувати. 30, 29, 28, і так до одного, аж потім включає. І от коли вони починають, ми сидимо, так от хвилюємося, а 30, 29, 28, а Сльозка мені шепче, хорошо, що не от 100. Видержать не можна. А Сльозка також був тут постійним учасником? Сльозка постійним тут, постійним. А хто ще з театру був здесь постійно? Багато ж було. Ну, от я був, Сльозка, Василь Яковець. Яковець був. Так, так, так. Женя Дудов. Ну, і жінки також були. І жінки були, і жінки. Скаргату була. Так, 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 так. Да. Отак, бачите, ми ж родичі, фактично. От, а потім вже коли, ну вже зараз то телебачення, без телебачення ми не можемо, от бачите, театр, от поставив Ваня спектакль, вже знають, який. Десь по телебаченню побачили, десь це вистава, от моя вистава. Де я люблю ці вистави, знаєте, що маленькі комедії, дуже маленькі комедії, чи сімейні сцени, глядач на сцені, невеличке. Глядач тут сидить. Глядач поруч з акторами. Да, він сам виходить учасник. Ігор Миколаївич Яровицький прекрасно це зробив. Сам оформив, сам поставив. От. І мені легко. Мені вже, мені, чесно кажучи, важкі ролі такі, як ну, Городничого в «Ревізорі», чи «Запорожець за Дунаєм», чи «Кайдаша». Мені важкувато грати. Я це легко. А красиво. «Запорожець за Дунаєм» ви хто? Карась? Карась. Ага. Не Петрущий такий був персонаж. Да, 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 да. Отже, наші гості прийшли не з порожніми долонями. Давайте невеличкі, але дуже моцні, як кажуть наші друзі поляці, фрагмент подивимося. Кохаєш його? Кого? А
Павла у Києві. Ну, природні фрагменти, вони є фрагменти. Треба дивитися у контексті спектаклю, його розвитку. Ну, я ще пару слів просто скажу, щоб потім не заважать вам. Ну, я не знав, що телебачення війде в моє життя, що я стану працювати там, що я от на Гласі, я спочатку на 7-му каналі я читав казки Діда Свирида, потім прийшов час, мене запросили читати казки Діда Панаса. Я довго-довго і вів передачу «Шлях до театру» з прекрасними акторами, музикантами, художниками. Це мені дуже подобалось. Я навіть не думав, що я буду так зв'язаний з телебаченням. Так що я вас ще раз вітаю з наступаючим ювілеєм, особливо вас, бо ви теж вже не перший день на телебаченні. Навіть і не другий. На жаль. Так, не пам'ятаєте, роки кажуть, що вони довго тягнуться, а потім з'ясовується, що швидко минають. У нас що, телефон є глядача, так? Ну-ка, надайте його в ефір. Слухаємо. Говорите, мы слушаем вас. Алло. А я вас слышу. А вы слышите, хорошо. Значит, я хочу поблагодарить за присутствие в этой передаче Дрисенко, за его гениальные роли «Сорочинский ярмарок», «Кайдаши» и многие-многие другие спектакли. Также режиссера Пивоварова. Мы его все очень любим и знаем, от всех одесситов. И хочу поблагодарить еще многих других актеров, и Пивоварова, и Богдана Чопуса, который нами любимый актер, почему-то рано ушел со сцены. Всех-всех вас любим, желаем вам всего самого-самого, наилучшего, что может быть на свете. Ну, вдячний вам, це приємно чути від глядачів. Що можна сказати? Ну, подякувати лише. Дякуємо. А решті глядачів ми можемо запропонувати брати приклад зі справжнього глядача. Yeah. І що характерно, справжній телеглядач, він завжди, чи здебільшого справжній і театральний глядач, можна сказати, театроман. А от що стосується голови делегації, Любов Іванівна, а ви коли показали себе як глядачка з телебаченням і як вже творчий працівник? Ну, коли вперше я побачила телебачення, я вже не буду згадувати. Це було давно. А коли давно? Приблизно. Ну, я пам'ятаю, ще в школі була, батьки купили телевізор, і ми дивилися кіно. По телебаченню прийшли сусіди, і ось дивилися кіно. Рядочком ставили так сільці? Ставили, так. Ну, хто де міг, там сидів, це по-перше. Але я маю сказати таке. Я ще не бувши в Одесі, не приїхавши до Одеси, дивилася вистави Одеського українського театру. Як це? Я пам'ятаю, ну, просто у свій час українське телебачення зняло вистави, да, зняло. Як телевізійні вистави, і показувало, потім транслювало по телебаченню. По всій Україні. І я дивилася виставу «Тил». Я дивилася виставу 97. Це я навіть уявити не могла, що потім я працюватиму у цьому театрі. Я все пам'ятаю. Я пам'ятаю і сльозку там. Я пам'ятаю і інших акторів, які грали в цій виставі. А потім приїхала до Одеси і побачила цих акторів, і з ними познайомилася, бачила їх на сцені, працювала з ними. Ну, ось так.
І ще я бачила виставу Одеського телебачення. Ну, мабуть, Київ також показував в іншому місті. Зараз це місто називається Кропивницький. Це була вистава за Лесією Українкою «На полі крові». О, я там був зайнятий. Режисерка, потім я з нею познайомилася, Лідія Прохоренко, Ніколаєва. Так, ну, а потім приїхала до Одеси, то, звісно, куди прийшла вперше, то до Одеської студії телебачення. І з Лідою ми знімали дуже багато передач про наш театр. І навіть одну передачу, це ми відзначали ювілей 75 років чи 80. Цикл задумали передач, який би називався «Прогулянки з корифеями», але втілили тільки одну – «Прогулянки з корифеями». Це був Генріх Осташевський, народний артист, це був народний артист України Олександр Луценко, це Бойко Володимир, заслужений артист України, Васильєва Людмила. Ну, ось так. І показували. І тоді, у той рік, ми ставили саме, готували виставу «Народний Малахій» за Кулішем. І показали фрагменти з репетиції. От такий у нас був старший брат, український одеський театр, музично-драматичний, державний тоді, тепер все одно державний, але ж академічний. Ще другий птіх, діптіху нашого історичного, бо та історія була якась нульова 908 року. Ну, я маю зазнатися, що я вперше почув, що наша студія має от такі коріння. Давайте подивимося ще другу частину, це вже ближче до нас. Одеський телецентр будувався за типовим проєктом ТЦ-4, серія 410Є, який розробив Державний союзний проєктний інститут «Місто Москва», та був розрахований на трансляцію однієї чорно-білої телевізійної програми. До технологічного складу нового підприємства увійшли комплекс апаратно-студійного блоку з телевізійною студією площею 300 квадратних метрів, комплекс пересувної телевізійної станції, ультрахвильовий передавач потужністю 5 кВт, телевежа висотою 180 метрів. Тим часом, 1 жовтня 1956 року, наказом начальника Головного управління радіоінформації Міністерства культури СРСР за номером 600 була заснована Одеська студія телебачення. Виконуючим обов'язки директора призначили Ігоря Кривохатського, диктором Неллі Харченко. Першим значним досягненням нового творчого колективу стала майже п'ятигодинна обмінна кінопрограма, підготовлена в грудні 1957 року до 40-річчя радянської України і згодом показана телеглядачам Києва. Вона складалася із спеціального випуску чорноморських новин, прем'єри стрічок «Наш оперний» режисера Ігоря Нетребчука та «Чарівник з Любомирки» режисера Ігоря Кривохатського. Крім того, до програми було включено кілька фрагментів вистав одеських театрів та виступ народного ансамблю пісні і танцю Одесько-Кишинівської залізниці. Програма була дуже схвально сприйнята населенням та критикою. Все було непросто. Абсолютно новий вид творчості вимагав досить тісних контактів з технічними працівниками телебачення. Їх високопрофесійна майстерність, відданість справі дозволяли виходити переможцями з найскрутніших моментів перших виходів в ефір. Вже тоді стало ясно, що телебачення – це колективна праця багатьох фахівців різного напрямку. Ударними темпами завершувалося будівництво нового телецентру на третій станції Великого Фонтану. 30 жовтня 1958 року комплекс споруд був зданий в експлуатацію, а 5 листопада того ж року вийшла в ефір перша передача із нової студії. Вона називалася «Ми народжені, щоб». Програма складалася із естрадних номерів джаз-оркестру Петра Розенкера, телевізійної версії оперети «Морський вузол» та виступу Омського народного хору. Вели передачу, яка тривала близько 5 годин, диктор Неллі Харченко та актор Одеського театру музичної комедії Михайло Водяний. Отже, шановні друзі, бачите, це вже, ну, не новітня, але нова історія, це ближче до нас. Але оце саме було 60 років тому. Давайте тепер поспілкуємося з поколінням творців, для яких телевізор – це така проста річ, ну, окно, двері, телевізор, просто, проста штука. Але вони вийшли в майстри.
вони вже наступають нам старим майстрам на п'ятки, і так має бути. І що характерно, спектакль, який Іван Сергійович поставив як режисер, і тоді ж ми тут збиралися в студію, на цьому самому місці, він, це ж класика, це ж не просто так щось таке. Він ризикнув, було ризиково, бо коли ти робиш класику, то це ти стаєш у таку велетенську чергу. От кілька слів про це. Про виставу? Чи? Да. Просто я хотів, ну, про телебачення говорили, я так... Згадав, ну так, скільки я пам'ятаю себе, завжди був телевізор. Пам'ятаю, коли в дитинстві збирала сім'я в кімнаті, ми дивилися. А потім був період такий, коли я навчався в вузі, якось телевізор пішов, ну, я не дивився взагалі, якось я не повернувся до цього. Але мама колись розповідала, що коли вона була маленька, показувала якусь передачу або фільм новий, то на вулиці не було людей взагалі. То всі дивилися. Пустілі вулиці, точно. Так, і це для мене дивно, але якби вплив, це... Це цікаво. А з приводу вистави, ну ось ми на початку говорили, що виставу «Тінь забутих предків» ми грали 24 серпня біля оперного на відкритій сцені. Це було складно, незвично, цікаво для нас. Ми прийшло, я вважаю, багато глядачів, десь 1500. Це якийсь новий був опит. Вибачайте, а в залі скільки? В тому та річ, що зал вміщує 150 глядачів. А там тут така пропозиція, так. Ну, я просто не знав, що це буде так складно, тому що це зовсім була інша вистава, атмосфера. Але вийшло по-іншому, але це все вийшло, це все було сприйнято. І я думаю, що всі залишились задоволені. Ну, я так не знаю. Ось така з нами трапилась пригода. Взагалі, це ще була, мабуть, довіра керівництва художнього, бо молода ж людина і має такий пласт підняти, як «Тіні забутих предків», так? Yeah. Так, за це дякую Ігорю Миколаївичу, Валентині Михайлівні, що вони... Ну як, ця назва виникла в діалозі з Ігорем Миколаївичем ще давно, ще це було майже 2 роки тому. І я, ну, коли ми говорили про українську класику, я якось не думав, але Ігор Миколаївич так якось мені натякнув, і я подумав, чому б не спробувати. І після цієї вистави, напевно, я якось захопився взагалі цією, ну, тобто я... якщо буде така змога в майбутньому звертатися, тому що там... А що, були коливання стосовно самого себе? А чи я потягну, чи це буде? Ну, звісно, завжди вони є. А тепер повірив в себе, так? Ну, я не знаю, ну, то есть, кожна нова вистава, ти до якогось моменту думаєш, що це все не те, і навіщо це все робити, але потім якось воно інтуїтивно приходить, і... Які було тіні, так це дуже, ну, було незвично для мене, і сцена, і це перша така велика робота, але якось воно вийшло, і це добре. Але це притаманно взагалі нашій вітчизняній інтелігенції, вона завжди незадоволена собою, Не було. Давайте подивимося ще один фрагмент, який дарують нам наші гості. Камінь. Не будеш жалувати владу.
Цікаво. А бачите, ну це, я б не сказав, що це традиційно. Це пошук режисера, це пошук вирішення. До речі, це співпраця моя з хореографом Павлом Іврюшкіним, який і вона ця вистава, вона якась, ну це як старше покоління, дивлюся на цю виставу. Вона діє на глядача. Не так просто дивишся, що як га, вона емоційно діє. Як актори на сцені емоційно працюють, так от сидиш в глядному залі і це все сприймаєш емоційно. От як. Ну це ж завдання справжнього мистецтва, щоб отак от зачепляти і до свідомості, і до підсвідомості. А що стосується, в нас не охоплена одна учасниця цієї зустрічі Віка, да? З такою виразною суто акторською фактурою. А в цьому спектаклі ви ще не брали участь? Взагалі, «Тіні забутих предків» для мене це дуже важлива робота, тому що я прийшла рік тому у театр, і це перша роль, яку я зіграла у цьому театрі. І взагалі, це перша роль, ну, моя. Тому для мене це дуже важливо. Тут я зіграла Палагну. Ну, коли вчалися, ви ж грали щось? Ну, так, але у професійному театрі, у академічному, це перше, тому це дуже важливо для мене, звичайно. Ось. Тут я граю Палагну, я вже казала. Гарно граю. Дякую. І от щодо того, що коли ми грали 24 серпня на День Незалежності, це було просто неймовірно. Тобто, напевно, цей день я от запам'ятаю на все життя, тому що, як для актриси, це для мене дуже великий досвід був. І настільки атмосферно було, був дуже великий вітер. І все це так, от природа ця, вона дуже грала от на от усі ключові вистави, і коли там помирає мати і тягнеться вверх до неба, і злітають птахи вверх, тобто ти сидиш і ти, ну, настільки ти у цьому от, в цій атмосфері, ну це просто неймовірно. От на сцені ви, особливо на авансцені, ви все ж таки в контакті з конкретною аудиторією. А вони придбали квітки, сподобається, не подобається, вони відсидять на цю суму. І цей контакт вас орієнтує. А от там, коли ви вийшли, а там вже не 150, не 200, там десь дивізія ціла, і всі різні. І всі безкоштовно. Всі безкоштовно, по-перше. І старики, і діти, і середнє покоління. Хто твереза, а хто не дуже, а хто вже ні. Було і таке. І хто за білий, хто за красний, хто за синьо-жовтий. Як ви вступили в контакт з ним? Коли ти виходиш і ти бачиш, яка аудиторія, це настільки тебе підхоплює, ну це неймовірні емоції. І люди стояли з усіх боків, тобто вони були і зліва, і справа, і позаду, ми там і в горах ходимо, і люди були скрізь. І коли я йду там з дзеркалом, і в мене свічка там затухає від вітру, то люди підбігають і тобі запалюють. Тобто, дуже цікаво було, я доповню просто, що люди з усіх боків стояли, що люди проходили, ну там же поток людей був дуже великий. Це ж День Незалежності. Люди проходили, зупинялися і дивилися до кінця. До хтось проходив далі. Випадкові люди. Це дуже важливо було для нас, що ось вистава може зупинити людину і трішки взяти на себе, ну, вистава бере на себе увагу. Це, ну, добре. І ось це один із аспектів головної ось мети, що ми грали на... Ну, що молодь захоплена театром взагалі, театром цим конкретним, це зрозуміло, бо інакше вони пошукали б себе десь у торгівлі, такий менеджмент, як це зараз кажуть. А що стосується телеглядачки Вікторії? Я подумала про те, що телебачення, воно вплинуло на мою професію. Тобто зараз я про це задумалась. Чому? Тому що коли я була маленькою, дивилася телевізор... Це було нещодавно, мабуть. Мені дуже подобалися телеведучі. Тобто я була так захоплена, такі красиві плаття, вони так розмовляють гарно. І я почала вступати, коли в університет, я подавала документи першочергово на дикторське, тобто диктори телеведучі. І коли я подаю документи, мені кажуть: «Вікторія, а ви не хочете спробувати на актора подати документи ще?» Ну, тому що я прослуховувалась перед цим, і от вони, напевно, побачили якісь
здібності чи що. І я подала документи, і на дикторський я не пройшла, в мене там двійки були чомусь, я не знаю. Що, з мовою щось не Не знаю. Не знаю, ось така, може, це доля, я не знаю, а на акторське все чудово. Я пройшла на актрису драматичного театру, вступила і от зараз у театрі. Маю казати, що між телевізійним ведучим і взагалі актором, ну, я не знаю, ця грань дуже примарна, бо ведучий – це людина, яка перш за все працює з… Ну, у нас це називається ефірна мова, а у вас сцен-мова, так? У вас сцен-рух. А тут ефірний рух, міміка, пластика і все таке інше. І притул до системи Станіславського, бо хоча тут є елемент проходного двору, і там хтось з вулиці заходить і вже післязавтра в ефір, ну це ж не професія. А що стосується професіоналів, то от, чується і саме відчуваю в себе такі потреби. Ви маєте знати, що людина на екрані, як людина на сцені, як людина на кіноекрані, це перш за все актор. Отже, в нас ще залишається час, щоб кожен взяв на себе, нас же бачить не спочатку, як вас. Ну, хтось запізнився там в гардеробі, да, але все одно здебільшого подивився. А наш глядач, він класний. Розумієте, він десь сидить, чи лежить, класний. І він, от, ось він класний, і ми в ефірі. Він бачить, що прямий ефір і телефон, і хоче щось почути. Давайте кожному надамо по хвилині, так воно і вийде. Для самих-самих заповітних слів стосовно дружби, справжньої дружби, творчої і міської театру українського і українського телебачення одеського, зараз НТКУ, Національне телебачення України, і ваше побажання і своєму храму, і нашому. Давайте розпочнемо з кого? Любов Іванівна, ви ініціювали цю зустріч, вам і карти в руки. Ну, я хотіла б побажати, щоб одеське телебачення державне частіше бувало у нас у театрі, на прем'єрах, на репетиціях, знімали сюжети, показували їх, потім знімали вистави за участю наших, телевізійні вистави за участю наших акторів. І тут, мабуть, ставили. І тут показували, і тут ставили, була ж прекрасна практика. Тобто я хотіла, щоб наша дружба продовжувалася і була міцнішою. Це, каже, краще ви до нас, так? Да? І ви до нас, і ми до вас. Я просто підтримую Любов Іванну. Дійсно, щоб телебачення було частіше в нас, тому що... Ще частіше, треба сказати. Ще частіше, тому що актор, все-таки на сцені, сцена буває так, що і глядачів 38, глядачів скільки, Ваня, у вас? 150. А коли приходить телебачення... Так це ж бачить вся Одеса, знають наших акторів. У нас прекрасний театр. Кращого театру немає. Немає. Це точно. В Європі. Це точно. Але вам гріх скаржитися, бо колись, це на вашій пам'яті, український театр називали «Пусть солдати немного поспять». Було таке. Коли приганяли батальйон солдат, таким чином виконували план фінансовий. Було таке, що нікого не було. Нікого. В залі сидить головний режисер і директор. І ми граємо повністю виставу і отримуємо ще за це премії. Але це тіні забутих предків. Зараз вас хмуром повний, і це не даремно. Прошу. Ну що, я хочу сказати, що думка про те, що треба знімати вистави, це дуже-дуже хороша думка, тому що телеверсії вистав, це було б дуже цікаво. Наприклад, мені було б цікаво, напевно. І, звичайно, може якісь, щоб, ну, у співдружності, ми, може, якісь програми знімали, передачі з нашими акторами, якісь цікаві, ну, запустили якісь проекти цікаві. Звичайно. Добре, дякую, Іван. Я приєднуюсь до всіх слів сказаних, але хочу сказати, щоб всі, взагалі, не тільки телебачення, люди відкривали свої серця і приходили до нас на вистави, в наш театр, в якому є вистави на любий смак. І я думаю, кожен одесит знайде для себе щось цікаве, щось нове, щось незвичне для себе. Вдячні. Шановні друзі, робіть виставки з цього приводу, а привод у нас єдиний – український театр, наш старший брат, телебачення – брат усіх, хто по обидві боки екрани у нас сьогодні зібрався. 60-річчя не за горами нашого телемовлення.
Залишайтеся з нами і усіляких вам гаразів, в тому рахунку і у плані відвідування українського театру і наших програм.